Вітаю, друзі! Сьогодні Олена Мозгова написала відвертий допис і зізналася, що навіть думала закінчити своє життя тяжким гріхом. А все через те, що Мозгова хворіє на тяжку хворобу, а саме на бореліоз. Мозгова зізналася, що хворіє на цю хворобу або хворобу Лайма, що її називають, ще з минулого року. Це друга за швидкістю зростання інфекційна хвороба у Сполучених Штатах Америки після ВІЛ-інфекції. Ця хвороба характеризується переважним ураженням шкіри у вигляді мігруючої еретеми, а також нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. Рік тому знаменитість навіть хотіла скоїти щось дуже погане, але зупинила думки про маленьку донечку. Ось вона написала допис у своєму Фейсбуці, цьому фото трохи більше року. Саме цей світанок міг стати для мене останнім. Неймовірні болі, які принесла мені хвороба Лайма, і які нічим, ніяким обезболювачем неможливо було втримувати, мене доводили до думок, що потрібно завершувати цей земний шлях. Тієї ночі мені було особливо погано. Я не могла ані сидіти, ані стояти. Ходила по кімнаті, вдивлялася в цей пейзаж і рахувала хвилини, щоб можна було прийняти обезболююче, яке діло максимум хвилин 20. А далі знову по колу. Приймати можна було кожні 3 години. Ця ніч і світанок на фото могли стати останніми, але не стали завдяки солі. В той момент, коли вже було нестерпно, я подивилась на свою сплячу красуню і зрозуміла, що поки вона без мене не виживе в цьому світі, я маю знайти в собі сили жити хоча б заради неї. Я таки знайшла ті сили. А за декілька днів моє паралізоване обличчя потроху почало мене слухатись. Лікування діяти і болі відступати. Я знаю, як важко, боляче зараз дуже багатьом людям. Я знаю, що багато з них з тих чи інших причин не бачать сенсу жити далі. Але за темрявою ніччю завжди наступає світанок. Не дивлячись на всі страшні речі, які зараз відбуваються в житті, все одно є прекрасне. Потрібно просто пошукати, потрібно просто озирнутись та придивитись. І також Мозгова опублікувала фотографії своєї доньки. Я щаслива, коли вона щаслива. Олена пояснила, що от саме ця історія, так, боротьби для того, аби підтримати тих, хто не бачить сенсу продовжувати жити. І отже, такі новини неприємні. Бажаємо пані Олені швидкого одужання. Мені взагалі шокований, я не знав про цю хворобу, хвороба Лайма. Якщо хтось з вас володіє більше інформацією, можливо, яке знеболювач може допомогти, чи до кого звернутися, напишіть пані Олені, або зазначте також в коментарі. І нагадаю, що також Олена Мозгова одружена з Девідом Аксельродом, українським співаком. І він нещодавно показав нове фото підрослої донечки. На сторінці в Інстаграм виконавець, який у перші дні повномасштабної війни долучився до тероборони, поділився світлиною семирічної сономії від дружини відомої продюсерки Олени Мозгової. На знімку дівчинка позує у білій сукенці. Ось така усміхнена. Щастя просто жити. Коли мене питають, як, я відповідаю, що в мене все чудово, бо моя Соля щаслива. Поділився зірковий дідусь. Ну і прихильники артиста зробили компліменти Соломії. Проникливі блакитні очі. Гарнюнька. Соля вже доросла. Красуня. Дякуємо. Завжди є стимул для чого або для кого жити. Просто потрібно озирнутися.